Бойовики свідомо затягують демонтаж фортифікаційних споруд у Станиці Луганській. Українська сторона запевняє, що вже провела розмінування у районі мосту та готова демонтувати свої укріплення. Натомість окупанти заявили, що роботи з їхнього боку переправи триватимуть ще тиждень. Такі дії супротивника свідчать про навмисний зрив запланованих заходів. Йдеться у повідомленні штабу операції Об'єднаних сил.